Я хотів би сказати, що я особисто поважаю ваші патріотичні відчуття і ваше ставлення до вашої землі, до вашої країни, до тих людей, які живуть разом з вами, до вашої історії і до вашого майбутнього. Я поважаю, що у вас є такі почуття. І якщо ви будете розуміти, що і ми маємо такі самі почуття до своєї землі, до своєї країни, до тих людей, які нас оточують, до своєї історії, до наших героїв і до свого майбутнього, тоді між нами може бути хоч якесь розуміння. Поважаючи ваш патріотизм, поважайте і розумійте, що і в нас так само є точно такі самі патріотичні відчуття. А оскільки в нас спільний кордон, як то кажуть, ми є сусідами і нікуди один від одного не дінемося, то якщо ми між собою будемо мати порозуміння, то я думаю, що ніякі диктатори, які тимчасово панують, чи в вашій державі, чи в нашій державі, не зможуть мутити воду і не зможуть стравлювати нас між собою. Я вам бажаю успіху. Я вам бажаю, щоб в своїй державі ви відчули те, що ми зараз відчуваємо в своїй країні, коли нація є єдиною, нація готова жертвувати усім. Навіть багато людей готові жертвувати своїм життям заради тих ідей, заради завтрашнього дня. Слава Україні! Тримайтеся!